Класицизм – це у європейському мистецтві, який уперше заявив про себе в культурі 16 століття. Найбільшого розквіту досягає у Франції. Визначальні риси класицизму – раціоналізм, наслідування зразків античного мистецтва, нормативність, встановлення вічних та непорушних прав і законів. Для драматургії це закон трьох єдностей – дії, часу і місця. Вплив драматургії класицизму поглиблювало змістовність балету, наповнювало танцювальні картини смисловою значущістю. Більш виразними ставали жанрові членування, а головне – ускладнювалася і систематизувалася танцювальна техніка.